Найважливіші події тижня та найгарячіші теми – тільки у ТНМ підсумках, чим жила Миколаївщина протягом 7 днів. Щонеділі о 19-й у нас в студії гості з актуальними коментарями, сюжети з різних куточків області та неймовірні спікери. Ексклюзивні відео та матеріали на злобу дня. Цього місця миколаївцям перерахували пейс. Право носити відзнаки морського піхотинця, необхідно подолати низку перешкод. Політика, економіка, соціальна сфера, культура і спорт. Жодна тема про життя області та міста не залишиться без уваги журналістів програми ТНМ «Підсумки».